Добрий день, пане Данилишин. Рада вас вітати в нашій студії, у студії Радіо Свобода у Празі, де ви були неодноразовим гостем. І тепер я знаю, що ви збираєтеся повертатися до України. Які ваші плани? Добрий день. Вітаю також і вас, і наших і слухачів, і радіослухачів. Я хочу відмітити, що для мене велика честь було співпрацювати з Радіо Свобода всі ці роки. От тепер, переглядаючи, вже можна сказати так, з висоти 3 років наше співробітництво, я хочу сказати, що дійсно більше 60 статей мною було опубліковано, в тому числі і на сайті Радіо Свободи. Крім того, Радіо Свобода було дійсно тим джерелом, яке завжди підтверджувало правдиву інформацію про стан справ у політичній, інформаційній, економічній сфері в Україні. І думаю, що для мене це велика честь. І я вдячний Радіо Свобода за їхню діяльність, за ці зусилля, які вони доклали для того, щоб в Україні дійсно утвердилася демократія, свобода слова, і щоб Україна була дійсно правовою державою. Дякую вам. Я думаю, за дуже що високо. Ще один момент такий. Я думаю, що і зараз в тих важких подіях, які мали, навіть трагічних подіях, які призвели, на жаль, до втрати життів наших найкращих синів і дочок країни, моєї України, Радіо Свобода також відіграло надзвичайно важливу роль, в першу чергу інформаційну роль, тому що, можна сказати, репортажі самих гарячих подій, які є місце, коли деколи журналісти, ризикуючи своїм життям, старалися показати українському народу і світу, що насправді відбувається в Україні, я думаю, це в першу чергу особистий подвиг, професійний подвиг. І я вважаю, що український народ, громадськість світу також повинна віддати честь і шану праці журналістів, Радіо Свободи, інших агенцій, які своєю працею, своєю діяльністю утверджували демократію і право людей на правдиву інформацію. Події, які відбуваються в країні. Дякую дуже. І багато наших колег із Києва працювало поруч з місцевими журналістами і відчувало і ту підтримку, яку ми тут мали, і ту підтримку, яку надавало їм українське суспільство. Так що це все було для того, щоб дійсно перемогла українська демократія. Як на вашу думку, чи вона перемагає зараз? Ну, я завжди говорив про те, що рано чи пізно демократія переможе. Вона живе в серці кожної людини, яка прагне до змін. Думаю, людина, яка живе просто так, щоб жити, їй все одно, яка влада, чи є демократія, чи немає. Але якщо людина бачить смислом свого життя якісь зміни, починаючи від змін в своєму житті, змін на вулиці, змін в рідному місці, змін в країні, змін, які можуть, можливо, украсити нашу планету, чого передбачає врешті-решті стратегія сталого розвитку, яка в свій час утверджена. Я думаю, такі люди бачать перспективу. Ту перспективу, яка зараз вимальовується в українському парламенті. Ви бачите, що зміни ці відбудуться з тим складом уряду, який пропонується зараз? Я дуже хотів, щоб зміни відбулися, тому що люди вже мали велику надію, коли відбувалася помаранчева революція 2005-х і до періоду 2010-х років. Люди надіялися на зміни. На жаль, уряд, в тому числі, якому я працював, ці надії не оправдали. Тому я зараз уже, можна сказати, за 3 роки побачив, як живе Європа, як працюють європейські парламенти, парламенти в багатьох країнах світу, як працюють уряди багатьох країн. Я вже можу сказати, що я відчуваю, що робити не треба. І що, як діяти далі, звичайно, це є консенсусний зріз, який передбачає обговорення цілого ряду проблем з експертним середовищем, з людьми. Я б хотів, щоб зміни відбулися. Цих змін прагне народ, тих змін прагне ціла країна. Наскільки готовий, можна сказати так, політична еліта до змін, скажу відверто. Ця політична еліта, яка зараз є і в парламенті, і на вищих ешелонах влади, де б вона не знаходилася, чи у колишній владі, в уряді президента, який пішов, чи в теперішній владі, яка може сформуватися, я не бачу отого якісного фону, який може стати основою нової політики. Якщо проводити зміни, я думаю, що зміни мали відбутися не тільки у відставці уряду. Зміни мали відбутися у відставці парламенту.
До влади повинні прийти нові люди, у тому числі в уряді повинні бути люди, які мають сучасну європейську освіту, які мають досвід у провідних компаніях, які хочуть змін. В цьому зв'язку я зараз часто навожу слова Вацлава Гавела, який неодноразово підкреслював, що краще мати 50 чи скільки там людей, які можуть за відповідні 5 років наробити помилок, ніж потім 5, ще 50 років терпіти постійного гальмування чи постійного саботажу тих чи інших реформ. Якщо ми вже ціною таких людських життів заплатили, можна сказати, за нашу свободу, за утвердження демократії в Україні, то цю демократію треба утверджувати в повній мірі. Юлія Тимошенко, яка зараз набула знову свободи в уряді, якої ви працювали, сказала, що вона не претендує ані на посаду прем'єр-міністра, ані на посаду президента країни. Ви підтримуєте таке її рішення? Я скажу в першу чергу, я б не хотів, щоб ми змінили одних олігархів на інших. Мені все одно, які будуть міністри. Звичайно, що дехто говорить, що в Україні не було, що в уряді не буде олігархів. Хоч скажу відверто, олігархів в уряді не буде. Але кожний олігарх, ви знаєте, що має відповідно свою квоту в парламенті в даному. Я думаю, що вони будуть мати і квоти свої в уряді. З цим повинно покінчено бути раз і назавжди. Раз ми заплатили за це ціною стількох молодих людей, які боролися за те, щоб нові обличчя появилися в тому числі і в органах влади. Я б хочу, щоб це було нове оновлення. Наприклад, я б мріяв, щоб у владу, нову владу України прийшли люди, які фактично до влади ніякого відношення не мають. Хай працюють, хай вчаться. Позиція Юлії Тимошенко – це є позиція Юлії Тимошенко. Значить, вона на даному етапі вважає, що так потрібно. Але не її партії, оскільки партія залишає чи пропонує на посади тих самих старих людей, тих, які вже працювали в різних урядах. Давайте повернемося до того, що президентські вибори відбудуться в кінці травня 2014 року. До травня ще дуже багато часу. Я думаю, що і зараз видно, що події розвиваються настільки стрімко, що ми не можемо прогнозувати, що відбудеться завтра. Я думаю, що громадянське суспільство, яке вже дозріло, яке сформувалося, зможе проводити моніторинг рішень, які приймає в тому числі теперішня Верховна Рада. І громадянське суспільство повинно врешті-решт сформувати якийсь план дій, наприклад, до президентських виборів. От що воно хоче в сфері, наприклад, реформування політичної системи, в сфері реформування судової системи. Громадянське суспільство говорить, що воно хоче нових виборів парламенту і люстрації. Чи ви би підтримали такі позиції? Я би підтримав, тому що я вже неодноразово, в тому числі і в своїх публікаціях на сайті Радіо Свободи, говорив про те, що зміни потрібні. І зміни потрібні на всіх рівнях влади, починаючи від політичної системи і закінчуючи системи адміністративно-територіального його устрою. До речі, навіть тепер, працюючи в Празі, я з групою молодих фахівців, які працюють в різних країнах, у тому числі в Чеській Республіці, сформували таку своєрідну програму діяльності нового уряду, який вже має європейські підходи. Ця програма образно носить назву «Українська європейська перспектива», яка передбачає нарешті необхідність проведення цілого ряду реформ, починаючи від реформи політичної системи, реформи власності, реформи адміністративно-територіальної реформи, бюджетної реформи, реформи соціальної сфери і цілого ряду інших. Як, на вашу думку, ці молоді люди можуть потрапити до українського уряду? Найперше, ці молоді люди повинні потрапити в парламент. Я завжди говорив про те, що влада, яка має перспективу, повинна опиратися на середній клас. Як бачимо, всі політичні партії, які в даний час сформовані в Україні, їх, кажуть, десь більше 168, опираються в більшій мірі на фактично політикум, який сформувався на базі олігархічної системи, і виборців, які у відповідний період, через відповідні обставини, в тому числі ті, які мали місце в Україні, голосують за них з тих чи інших мотивів. От реально людей, які усвідомлювали, можна сказати, усвідомлювали в повній мірі, за що вони голосують, тобто середній клас, який зможе формувати
якусь політичну і основу майбутньої політичної структуризації, на жаль, в Україні не так багато. За різними оцінками, це від 15 до 25%. Якраз я хотіла про це Тому сказати. перше завдання, яке має бути в нового уряду, створити основу для формування середнього класу в Україні. Це є досить непростий процес. Він потребує, можна сказати, і шокової терапії в економіці, і змін політичної системи, в тому числі реформування цілого ряду інституцій, але ці реформи потрібно зробити. Ви бачите людей, які би готові були це зараз зробити, і чесно сказати про те, що цей уряд має бути урядом самогубців, людей, які проведуть дуже болючі реформи. Хто би міг, на вашу думку, стати тією людиною, яка би провела ці реформи? Лешиком Бальцеровичем? Я думаю, що таких людей, які би згодилися провести ці реформи, можуть бути одиниці. Це люди, які ніколи не ставили перед собою політичної якоїсь мети, наприклад, президентської чи інших значних амбіцій. Це люди, які готові пожертвувати собою. Ви могли б назвати прізвище? Я думаю, що зараз можна визначити перелік людей, які в тому числі готові на це пристати. Скажу відверто, що я готовий, якщо будуть такі пропозиції, пожертвувати навіть із собою для того, щоб розпочати врешті-решт реальні реформи в Україні. Тобто ви би хотіли повернутися назад в крісло міністра економіки? Я не хочу повернутися в крісло. Це не є для мене ціль. Моя ціль є здійснення реформи. Якщо для цього потрібно бути радником навіть якогось керівника і давати йому відповідні рекомендації з цього чи іншого напрямку, я готовий це зробити. Якщо для цього потрібно просто знаходитися в будь-якому місці і проводити дискусії, проводити відповідні конференції, я також готовий це робити. Крім того, я готовий зараз надати новому керівнику, новій групі людей, які візьмуться за це ту програму, яка напрацьована. Якщо це буде питання довірено мені і людям, які можуть приїхати зі мною, звичайно, що це буде вже новий підхід і нові погляди, нова програма, але це має бути 100% довіра. Довіра парламенту, яка буде надавати можливість, мандат на проведення цих реформ. Міжнародні економісти говорять про те, що Україна не зможе провести ці реформи, не провівши девальвації, не скасувавши пільгові ціни на енергоносії. Чи ви готові піти на такі болючі кроки? Я думаю, що якби в Україні в певній мірі, починаючи з 2010 року, реалізовувалися ті рекомендації, які надавалися навіть і Міжнародним валютним фондом, і я неодноразово також це підкреслював щодо курсової політики, формування гнучкого курсу чи прив'язки до так званого кошика валют. Реформа, яка пов'язана із фінансовою системою, ціноутворенням на продукцію чи певні види продукції природних монополій, в тому числі зараз найбільш дискусійне питання по цінах на газ населення. Ми не бачили і не мали тої важкої обстановки, яку ми маємо зараз. Звичайно, відповідальність на себе брати треба. Я думаю, тут важливе першочергове завдання, з чого починати реформи, чітко заявити суспільству про те, від чого врешті-решт відмовився минулий уряд, що ми залишаємося прихильниками європейської інтеграції. Договір буде підписаний в такий то термін, і цей договір буде основою наших майбутніх реформ, як загальноекономічної системи, структурних реформ, так і реформ по окремих секторах, включаючи гуманітарний сектор. Друге. Завдання. Це завдання і важлива настанова про те, чи заява про те, що Україна відновлює співпрацю з Міжнародним валютним фондом і світовими фінансовими інституціями. Звичайно, це зобов'язання, які беруть на себе і Міжнародний фонд, зобов'язання, яке бере Україна. Я думаю, що нам врешті-решт потрібно перестати гратися і робити видимість того, що ми виконуємо міжнародні рекомендації. Скажу відверто, за всі роки існування програм «Стендбай» з Міжнародним валютним фондом, ми тільки робили вигляд, що ми виконуємо ці рекомендації. Ми брали гроші, ці гроші проїдали на різного роду соціальних програм. І скажу відверто, пора закінчувати гратися в соціальну державу. Ми держава з нереформованою економікою. Потрібно людям сказати чесно. Соціальні програми зараз не є актуальні. Люди, звичайно, відчують на себе весь тягар реформ,
Але через рік, через два, по відповідних індикаторах, люди відчують на собі покращення, наприклад, в системі охорони здоров'я, в системі пенсійного забезпечення, в системі покращення по окремих професійних категоріях. Ці покращення будуть. Але в рік проведення реформ, особливо перший рік, це будуть надзвичайно важкі роки, які призведуть, у тому числі, по деяких галузях економіки, до зменшення навіть і заробітної плати. До цього треба бути готовий, але не треба ніколи загравати з людьми. Тому що люди люблять правду. Якщо люди хоч раз почують з вуст керівників, особливо нових керівників, які вийшли, на, можна сказати, на тому, що народ вивів їх на ті позиції, на які вони є, це буде для тих керівників, можна сказати, братська могила, з якої вони вже ніколи не встануть. Ви відчуваєте свою власну відповідальність за цю імітацію реформ, яка відбувалася в минулих урядах? Я прийшов у уряд 2008 році з Національної академії наук і прийшов, звичайно, працювати, маючи відповідний багаж знань академічного людини, яка попрацювала в системі Національної академії наук України. Бажання є. Бажання в мене було, але, звичайно, біда наших всіх урядів, що міністри не відчувають себе політичними фігурами, які можуть самостійно ініціювати реформи. Уряд – це повинна бути команда однодумців, яка працює в одному напрямку. Не може бути команда, коли лебідь, рак і щука працюють в різних напрямках. І в першу чергу, я так сказав, в більшості випадків міністри не є тими моторами, ініціаторами, які здатні акумулювати реформи. Уряд повинен бути урядом однодумців, урядом, який прагне до реформ. Це не повинен уряд бути якихось політичних колізій, які, можна сказати, від ультралівих до ультраправих, тоді про ніякі реформи не може бути мова. Чи ви маєте таку команду зараз? Чому люди саме вам мають зараз довіряти? Я не говорю, що люди повинні довіряти мені. Я говорю про те, що я готовий. Я думаю, що ми врешті-решт, коли трошки спаде напруга політична, яка складалася в Києві, ми повинні зібратися в одному із провідних центрів в Києві, запропонувати основні підходи до структури проведення реформ, до змісту реформ, до характеру етапів проведення реформ. І я думаю, що експертне середовище, громадянське суспільство, навіть і та сама представники від Ради Майдану повинні сказати, кому врешті-решт вони довіряють. Де ви бачите своє власне майбутнє? В громадянському суспільстві, в науці чи в політиці? Я є вченим, я є академіком Національної академії наук України. Я людина, яка вже навіть до того, як прийшла в уряд, була достатньо відома в наукових і політичних колах. Мені завойовувати нове місце не потрібно. Воно вже і так склалося, в тому числі за роки життя в Чеській Республіці я також зумів доказати що, можна сказати, провівши навіть якусь частину в тюрмі, можна доказати тому, що ти можеш реалізуватися навіть і в новому суспільстві. Тому і в Україні я готовий працювати там, де буде визначено народом. Якщо це буде керівництво, до чого я не прагну, то це буде це місце. Якщо це буде місце експерта чи вченого в якомусь інституті чи навчальному закладі, це буде місце, яке буде визначено так, як воно має бути. Дякую вам за розмову, успіхів. Дякую, бажаю вам успіхів і хай живе наша прекрасна і рідна Україна. Слава Україні!